Разом ми сила. Поки по всьому світу високопосадовці шукають політичних та дипломатичних шляхів припинення війни в Україні, пересічні громадяни та лідери думок влаштовують акції на підтримку українців. Футболіст Девід Бекхем на день передав свій інстаграм-аккаунт лікарці з Харкова, аби вона розповіла, як медики працюють під обстрілами. Папа Римський у Твіттер написав слова підтримки українською. А ветеран польської армії Крайової, який брав участь у Варшавському повстанні проти нацистів, Якуб Томаш Новаковський побажав українцям триматися та висловив захоплення хоробрістю українців. Про підтримку світу – далі Альона В'єтрова. Англійський футболіст Девід Бекхем на день віддав свою сторінку в інстаграм Ірині Кондратовій, лікарці, яка керує перинатальним центром у Харкові. Каже, хотів, аби увесь світ з перших вуст дізнався правду, як медики працюють в умовах бойових дій та як живуть прості люди під обстрілами російських окупантів. Історії харків'янки переглянули понад 71 мільйон підписників Бекхема. Сьогодні я передаю свої соціальні канали Ірині, голові обласного перинатального центру в Харкові, Україна, де вона допомагає матерям народжувати. Перейдіть до моїх історій, щоб дізнатися більше про дивовижну роботу, яку Ірина та медичні працівники, як вона, роблять, щоб рятувати життя в Україні. Будь ласка, надайте все, що ви можете, щоб підтримати ЮНІСЕФ і таких людей, як Ірина. А відома голівудська акторка Джуліана Мур спільно з дизайнеркою Алесандрою Бруніальті випустила шапки в кольорах українського прапора. Ціна – $90. Всі кошти від продажу спрямують на допомогу Україні. Свою підтримку українцям висловив у Твіттер також Папа Римський. Послання понтифік написав українською і закликав світ допомагати українському народу. Будьмо поруч із цим багатостраждальним народом і обіймімо його конкретними зусиллями та молитвою. Прошу вас, не звикаймо до війни та насильства. Не втомлюємось великодушно приймати не лише тепер, але й наступними тижнями та місяцями. Українців підтримують по всьому світові. 19 березня поблизу російського посольства в Мадриді пройшла акція проти вторгнення Росії в Україну. Люди тримали в руках чисті аркуші паперу та плакати із закликом припинити війну та не вірити російській пропаганді. Свій протест проти російської агресії висловив і іспанський актор, володар премії «Оскар» Хав'єр Бардем. Велелюдно було й на мітингу у Швейцарії. Зазначимо, ця країна вперше за 100 років відмовилася від свого нейтралітету та підтримала санкції ЄС проти Росії. Велика акція на підтримку України пройшла також і в Єревані. Учасники просили не асоціювати позицію всіх вірмен з російською пропагандисткою Маргаритою Симоньян. Символічно, що мітинг пройшов поблизу пам'ятника Тарасу Шевченку в парку, який створили за сприяння спілки вірмен України. Путіна в Гаагу! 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 А в Тель-Авіві відбувся багатотисячний мітинг на підтримку України після виступу Володимира Зеленського перед Кнесетом, ізраїльським парламентом. Люди вимагали підтримати український народ, який зазнає геноциду з боку Кремля. Свою солідарність народу України висловили і маленькі мешканці Казахстану, влада якого не підтримує Росію. Дошкільнята станцювали з полотнами в кольорах українського стягу. А ветеран польської армії Крайової Якуб Томаш Новаковський, який був учасником Варшавського повстання проти нацистів у 1944-му, побажав триматися та вистояти в боротьбі проти російських варварів. Просила вам сердечне вспарче від польських комбатантів. Żołnierzy Armii Krajowej, powstańców warszawskich, żebyście wytrwali w swojej bohaterskiej walce i dzielnie odpierali najazd, tak jak myśmy to czynili w czasie okupacji niemieckiej i sowieckiej. Символічною підтримкою України стало і графіті на одному з будинків Риги. На стінописі зображені дівчата в костюмах в кольорах прапорів України та Латвії, а поряд – напис «Разом ми сила». Альона В'єтрова, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».